4, 3, 2, 1, 0. Слава Україні! На Херсонщині окупанти продовжують насаджувати своїх намісників по районних центрах та чинять тиск на громадськість з метою змусити прийняти окупаційну владу як легітимну. Відключивши мобільний зв'язок, російські пропагандисти розповсюдили фейк, що це зробила Україна. Водночас продовжують роботи з відключення області від української банківської системи, людей з активною проукраїнською позицією, зокрема учасників бойових дій, виявляють, викрадають і катують. Наші підрозділи утримують зайняті рубежі, не дозволяючи ворогу просунутися на Миколаївському напрямку. Розвідуючи позиції наших військ, противник лишився ще одного безпілотного розвідника «Орлан-10» на додачу до 2 ранкових втрат. Загальні ж втрати ворога за добу складають 35 рашистів, 7 одиниць техніки, в тому числі броньовані автомобільні і реактивні системи залпового вогню. В Одесі розпочата подовжену комендантську годину, пов'язану з обмеженням спроб створення провокацій, пов'язаних з пам'ятною датою 2 травня. Результати контрдиверсійних заходів, що проводяться в регіоні, свідчать про невтомні спроби ворожих сил просувати ідею русифікації півдня України. Але настрій населення, враженого в тому числі і хронікою повномасштабного вторгнення, звірством та безчинством окупантів, міцно проукраїнський. Закликаємо громадян продовжити тотальний спротив ворожому впливу, не порушувати встановлених норм та обмежень комендантської години. Пам'ятаючи про наявність корабельного групування ворожого флоту у північно-західній частині Чорного моря, про загрози ракетних ударів, дотримуватися заходів безпеки, не піддаватися паніці, перевіряти отриману інформацію, довіряти тільки достовірним джерелам, з вірою у сили оборони. Разом до перемоги!